Привіт, друзі! На горищі своєї багатоповерхівки були коли-небудь? Думаю, ні. Це Київ, Повітрофлотський проспект 50/2. І потрапити на горище нам допоможе мешканка цього будинку Олена. Це доволі велика п'ятиповерхівка. Тут аж 8 під'їздів, а площа горища більше 1000 метрів. Обслуговує цей будинок Ж-902 Солом'янського району. Ходімо! У негоду тут утворюється калюжа, а ця плівка – своєрідний захист від потрапляння води в квартири. Звідки тут з'явилися старі двері та інший непотріб – незрозуміло. Це теж накриття, яке захищає квартири від вологи. А це дах. Кілька разів ЖЕД обстежував його та складав відповідні акти. У першому акті 2016 року зазначалось, що ремонту потребують 2221 квадратний метр. У другому – через 4 роки – лише 12 квадратних метрів. Виникає підозра, що в ці роки були виділені чималі кошти на ремонт, але він проведений лише на папері. У результаті у мешканців п'ятого поверху тече вода на голову, а хтось, певно, їздить на новенькій автівці. Тут можна знімати містичне кіно. Мертві птахи, недопалки, пляшки, великогабаритне сміття. Думаю, збереться не одна машина непотребу. На сторінці у Фейсбуці керуюча компанія показує прибирання горищ на вулиці Воробйова, Ніщинського. Нам сподобалася ця робота, і ми написали звернення з проханням прибрати горище і тут, на Повітрофлотському 50/2. Через 5 днів ЖЕД надіслав мені фотофіксацію, і я прийшла перевірити якість роботи. Великогабаритне сміття на місці, птахи та пляшки теж є. Що в такому випадку робити далі? Закривати звернення як невиконане і писати нове, що ми зробимо. А стосовно ремонту даху, збиратимемо комісію, яка мусить зробити нове обстеження, але цього разу з присутністю мешканців. А ваше горище потребує прибирання або ремонту? Пишіть в коментарях, чи вийшло у вас з допомогою звернень отримати ці послуги.